Струмками стікають полегшення сльози, бо чаша молитви вже повна до краю, і скорене серце, як вижатий колос, до Господа ніг із плодами лягає. То місяці були, чи роки і роки, все капали в чашу солоні краплини, є чаші мілкі і є досить глибокі, залежно від сили і віри людини. А те особливо, що серцю найближче, без праці, без жертви не можна здобути. Так сходять нагору, тим важче, чим вище, і думка приходить не раз повернути. Нелегкі бої переплавлять людину, життя всестороння пройде перевірку. Щасливий є той, хто дійде до вершини, а ще як то дійсно гора, а не гірка. І краплі солоні навчать розуміти, чи є відповідність із напрямком Божим. Щасливий є той, хто уміє молитись, і той є щасливий, хто плакати може. Є в тебе жертовник в таємній кімнаті, постійно горить, линуть пахощі в небо. Немає того, чого не міг Бог дати, а понад усе, де у вічнім потреба. Сльоза, як краплина води в океані. Бог важить ту краплю і бачить ту битву. Є перша молитва і молитва остання. Щасливий, хто творить останню молитву.